Українців кусають змії. За даними Центру громадського здоров'я України, лише у квітні і травні 2024 року було зареєстровано 31 звернення по медичну допомогу через ураження зміїною отрутою. Серед постраждалих троє дітей до 17 років. 12 випадків зареєстрували у Закарпатській області, по 5 – у Полтавській і Львівській, по 1 – у Одеській та Чернівецькій, 4 – у Житомирській, 3 – у Дніпропетровській областях. На Волині також отруйна змія вкусила людину. На щастя, обійшлося без летальних наслідків. Однак медики госпіталізували пацієнта до лікарні. Наразі в нас усипло зоню, тільки був один випадок і все, початку року. Так, госпіталізовано було до Кам'янки-Шоцької ЦРЛ. Серед найпоширеніших отруйних змій в Україні – це гадюка звичайна, гадюка нікопольська та гадюка степова. На Волині найчастіше можна зустріти гадюку звичайну. Вона частково мешкає в лісостепу, а також поблизу галявин, боліт, берегів водойм, на луках у долинах річок і озер на межі з лісами, зокрема біля доріг. Медикиня екстреної медичної допомоги Волинської обласної клінічної лікарні розповідає, якщо людину вкусила змія, не варто панікувати і ні в якому разі не накладати джгут. Перше, треба зробити це пацієнта заспокоїти, зробити лежаче положення для пацієнта, підняти кінцівку приблизно на рівень серця, тут десь градусів 30-40, потрібно звільнити місце укусу, тому що там якийсь одяг, це треба все зняти, розірвати, якщо є якісь прикраси, треба зняти, тому що можливо навряд розпоширення, щоб не було просто потім якогось нюансів. Далі, що необхідно також зробити, це обов'язково рану промити і просто накласти серветку з антисептиком. Не потрібно ніяких жгутів, не потрібно якихось стискаючих пов'язок. Просто накласти, викликати швидку допомогу. Самі ж лікарі кажуть, відсоток смертності від укусу змій в Україні маленький, але його наслідки можуть бути доволі серйозними. Симптоми можуть бути як місцеві, так і загальні симптоми. Симптоми місцеві – це є наявність двохточкового укусу, місцевий є набряк, біль виражений і відомий аналіз того, що був укус. Якщо загальні симптоми, це може бути проявляється анафілактичним шоком, анафілаксією, може бути загальні прояви, це головний біль, це лихорадка, це може бути нудота, може біль бути в животі, тобто то загальні прояви. Насправді не дуже часто. Зазвичай це такі місцеві прояви і відомий анамнез. Як ідеться у статистиці Центру громадського здоров'я України, у 2023 році на Волині зафіксували до 10 звернень громадян через ураження зміїною отрутою. Найбільше звернень тоді зафіксували на Дніпропетровщині – 28 випадків, на Закарпатті – 21.